Ви їх лупите одних, других, третіх, п'ятих, сьомих, а вони далі лізуть, лізуть. Тебе зустрічає противник, якого ти ще недавно лупив, і каже: ми вас чекали 8 років. Це був сором, жаль і таке нерозуміння, що буде далі. Любий вихід з камери – це з мішком на голові. З тих всіх домовленостей, які вони обіцяли, було виконано тільки одна, що ми живі вийшли з Азовсталі. Заходить чоловік, який розмовляє українською мовою, каже: можете підняти голови, розмовляти українською, слава Україні, ви вдома. І ми такі. Друзі, привіт! Ви дивитеся «Бігос інфо», мене звати Анастасія Усенко, і сьогодні дещо нетиповий для нас формат – формат інтерв'ю. 8 липня п'ятеро українських командирів, оборонців Маріуполя повернулися з Туреччини до України. І у росіян з цього приводу почалася просто масова істерика, особливо після заяв про те, що вони готові повернутися на фронт. Лунали тези і про те, що Туреччина порушила домовленості, і про те, що вихід з Азовсталі відбувся завдяки американцям, і ще багато чого іншого. Сьогодні у нас є дуже крута можливість поспілкуватися з одним із оборонців Маріуполя про те, як все там відбувалося насправді. Святослав Сірий, позивний «Хоробрий», я вітаю тебе в нашій студії і я дуже рада бачити тебе вдома. Дякую, радий сьогодні бути тут. Святослав Сірий, позивний «Хоробрий», 27 років, сержант полку «Азов», командир гаубичного розрахунку, оборонець Маріуполя. З 20 травня 2022 року по 6 травня 2023 року перебував у російському полоні. Розкажи мені, як ти сприйняв новину про повернення керівного складу оборонців Азовсталі, вашого командування, які повернулися буквально кілька днів тому в Україну? Ну, це така найрадісніша новина, яка була, тому що воно показує те, що десь своїх не забувають. Так, і ну, ми насправді там з хлопцями, ми думали, що буде гірше, дійсно, вони будуть до кінця війни, тому що не було зрозуміло саме формулювання, тобто скільки вони будуть, як, що таке завершення війни, так? Тобто це, що воно могло тягнутися роками, якісь були такі погані переживання, тому що друг Редіс, друг Калина, наше командування, вони, скажімо, для нас є приклад і такий дуже велика, не тільки там командна робота професійна, а мотиваційна частина, і воно для всього підрозділу зараз, і, в принципі, для всіх членів Азовського руху, це такий був вау, нарешті, клас. Тобто, що от зараз от, ну, почнеться двіж, як всередині, як і якісь покращення по підготовці, так і на самому фронті, так, успіхи і перемоги, і це є таким знаком успіхів і перемог. Як починалося твоє 24 лютого, чи готувалися ви до повномасштабного вторгнення? До повномасштабного вторгнення ми готувались, уже за декілька тижнів почали поступати такі дзвіночки для того, щоб ми позабирали там всі речі з полігонів, почали перевозити боєприпаси, Маріуполь в частину. От, але по правді хочу сказати, що не вірилось. В самому Маріуполі, як і там командування інших частин, вони якось ну, в це не вірили і не вважали це серйозною загрозою, що, в принципі, потім відбилося на самій організації оборони міста. От, і дехто на нас навіть дивився, як на якихось трохи хворих людей і, скажімо, панікюрів. Хоча, насправді, ми перші зробили найбільше для того, щоб, скажімо, була організована оборона міста, що по своїй підготовці, що по підготовці міста, організації якихось закладок, розвідок місць, де можна там виставлятися артилерії, де можна ховатись від там ударів, де можуть бути якісь там сховища чи штаби, тобто була проведена робота. Коли ми приїжджали в частину, і ну, коли місто найближче до лінії фронту, коли є розуміння, що місто в саме Маріуполь, він так розташований, що при будь-якій повномасштабній такій двіжусі, от його замикають. Його замикають або частково, або його замикають повністю. Тобто це було зрозуміло, відповідно, це місто, воно мало бути ще за багато років до того нормально підготовлене до оборони. Тобто, тому що воно 9 років знаходилось безпосередньо там за 10-20 кілометрів від лінії фронту. От, а цих речей навіть в останні тижні перед початком повномасштабної війни зроблено не було, і нам це доводилось робити по ходу. Командування гарно спланувало, що було декілька розвитків подій. Тобто, якщо не починається вторгнення, ми виїжджаємо на нашу там штатну роботу під Широкіно. А якщо робота, ну, якщо відбувається вторгнення, так, ми виїжджаємо і обороняємо Маріуполь. Тому буквально після лунання тривоги, самого ранку, після перших вибухів по всій країні, після перших вибухів в Маріуполі, нас підняли по тривозі, і ми дійсно абсолютно в повному
ну, наша група, наша батарея в повному обсязі всіх речей, БК, гаубіць, цього озброєння, ми за буквально за 30 хвилин вже вирушили в сторону Маріуполя. І вже з самого ранку заїхали в Маріуполь і там зайняли тимчасове місце дислокації, де чекали наступних команд. Коли Маріуполь вже опинився в оточенні, ви розуміли, які сценарії можуть далі відбуватися і що вам робити? Було розуміння, що місто будуть замикати, але ніхто не очікував того, що це буде настільки скоро. По суті, місто опинилося в повному оточенні менше, ніж за тиждень часу. Навіть не було там цих тижнів, щоб подумати, цей був наказ обороняти місто. І ми його сумлінно виконували аж до самого виходу. Ми розуміли, що так чи інакше, по тих даних, які отримували, що кільце буде звужуватись, що Маріуполь для них принципове місто. По-перше, воно велике, по-друге, воно індустріальне, по-третє, там Азов, яке треба зрівняти землею будь-якою ціною. І, в принципі, ту ціну максимально вони на це і кинули. Певний час були надії, що можливо буде деблокада, можливо буде прорив. І от на початку квітня навіть був наказ, де було вказано, що все, буде деблокада, там будуть колони вирушати. Внутрішньо, звичайно, що в це хотілося вірити, бо ти знаходишся вже в критичних умовах, ти знаходишся на грані, твої найближчі люди на грані, так, ви вже втратили багато побратимів, бачили багато смертей, каліцтв, не спали нормально, не їли там від самого початку, йшли на найризикованіші ситуації. В це, ну, вірити хотілося. Але ти, як військовий, ти все-таки всередині розумієш, що на 120-кілометрове оточення, 60 кілометрів, з яких ешелоноване, прорватися, ну, неможливо. Тобто, навіть якщо кинути всі сили, це навіть якщо б ми йшли на зустріч там один одному, умовно так, це би була загибель, що з одної сторони, що з іншої. Ця віра, вона в критичний момент все-таки забезпечує те, що ти можеш рухатись далі, далі працювати, що ти, ну, не опускаєш руки, тому що, ну, знаєш, що це не дарма. От що якийсь той порятунок все одно буде. Був порятунок в вигляді вертольотів. Однозначно. Це спецоперація, яка аналогів в світі немає. І всі хлопці, які прилетіли, всі пілоти, весь супровід, ну, це просто неймовірні люди, неймовірні спеціалісти, професіонали своєї справи, і вони дуже вирішили. Особливо, що стосувалося провізії, медикаментів, різних систем, які вони привозили, тепловізорів, рації і так далі, тому що ці речі, вони розхідники. Бо там ти знаходишся на позиції, ніби все нормально, потім виїжджає танк і твою позицію, ну, порівняє просто до фундаменту абсолютно, що там навіть вкопатись неможливо. І звичайно, що хтось заходить там на якісь операції, когось замикають, втрачаються рації, втрачаються засоби спостереження. Ці всі речі, вони були життєво необхідні для того, щоб продовжувати утримувати оборону. Місто не було підготоване не те, що до оточення, а до будь-яких боїв взагалі. От було б зрозуміло, якщо це було місто там далеко від фронту. Так, місто, яке безпосередньо прифронтове, вже стільки років, там мали бути зроблені там мінні загородження, мали б були зроблені інженерні споруди, забетоновані, капоніри для танків, там, для артилерії, нормальне укомплектування міста, там більше техніки, більше боєприпасів, більше там сучасного озброєння, щоб якраз знешкоджувати ворожу техніку і так далі. Цих всіх речей не було, вони якось дуже поступово, вже в останній момент, дуже малими частинами якось заходили, нам, по суті, потрібно було оборонятись, ну, тим, що ми мали самі. Оборона мала бути зовсім іншою, і чиясь помилка. І комусь за це потрібно буде точно відповісти. Я впевнений, що якщо б нам там за якийсь певний час до повномасштабного вторгнення дали добро і дали ресурс для того, щоб ми зробити, ми б навіть своїми руками, хоча це там не наш обов'язок, так, але ми б це зробили. Ти пам'ятаєш перший бій? Так, перший бій пам'ятаю. Перший бій у нас був артилерійський. Ми довгий час до початку березня ми стояли на в'їзді в Маріуполь, очікуючи колони. Я пам'ятаю ту ніч, як ми з цього місця знялись, приїхали на іншу позицію, там відпрацювали по першій колоні, яка рухалась з сторони Нікольського. Перша колона, наскільки нам відомо, це їхала колона кадирівців, яка була нормально оснащена і технікою, і, ну, всім необхідним якраз для такого важкого заходу в місто, тому що, ну, вони теж розуміли, що це буде непросто. Її розвалили, наступну колону розвернули, чим десь відтягнули
на певний час відтягнули якраз їхній захід в саме місто. Ну, декілька десятків одиниць, тобто 20 і більше. Це одна, потім другу розвернули і потім відкотились на Азовсталь до командування, щоб якби планувати подальшу роботу. Вибирати наступні позиції, ну і розуміти, ну, куди нам рухатись далі і з якої сторони гасити пожежу. На той час уже лівий берег активно накривала артилерія, нищила приватний сектор, тобто там вже були перші втрати серед цивільного населення, бо буквально в той самий день після обіду ми туди поїхали, і це був наступний шок. От перший шок там це ракети, якась артилерія, але ну, поки ти не бачиш жертв, ти ще це сприймаєш як ну, не так близько. Так, а коли ти вже їдеш по вулицях і бачиш, як лежать мертві цивільні люди, ти розумієш, що ого. Ми працювали до 10-х чисел ще як артилерія, потім нашу позицію ворожа артилерія накрила, і якось дуже повезло всім, тому що накрила дуже потужно. Вже через два дні літак, мою гаубицю, ну, під час бомбардування, моя гаубиця була знищена, по суті, в 10-х числах березня я вже був в піхоті. І в піхоті був до 20 квітня, аж коли отримав поранення. Ти отримав поранення 20 квітня? При яких обставинах це сталося? 22 чи 23 квітня вже всі зайшли на Азовсталь. Наша позиція була одна з крайніх, ми були таким апендексом від всіх. І нас в крайні дні вже ну, почали дуже активно штурмувати. Туди заїхали десантні групи, які стояли напроти нас, заїхали з-під це. І ну, дійсно, ну, мені тоді особисто саме в той день, от я до того розумів, що там Росія і так звана армія ДНР, вони не шанують там своїх військовослужбовців, їх там не поважають і кидають як на м'ясо. І, а тоді я це побачив, тому що ну, от вони йдуть, ви одних лупите, других лупите. От у них умовно є там позиція, яку вони вирішили зайняти, щоб нас там кошмарити. Так? І, ви, і вона ну, з точки зору заходу туди дуже погана, тому що вона там нами добре обстрілюється, добре дивиться. І ви їх лупите одних, других, третіх, п'ятих, сьомих, а вони далі лізуть, лізуть і займають тільки чи за рахунок кількості. І за рахунок там, наших обмежених ресурсів. От, всі останні дні нас почали активно проривати. Якраз на цю позицію, де був спостережний пункт, зайшла їхня група. І треба було прикрити хлопців, які там знаходились. І ми вирішили, що я візьму групу, і ми зайдемо з іншої сторони, і там почистимо. Щоб, скажімо, хлопці змогли як мінімум там, або нормально відкотитися, або там ще якийсь час продовжити роботу. Хоча тоді через вже дуже близьку відстань до артилерії, їхньої до нас, було вже це дуже важко. От, і ми групою вийшли, і на середині якраз цього шляху нам під ноги почали падати міни 82-ї. Поранило мене, поранило ще одного товариша з групи. У нас була проблема, що ми на той момент зв'язку не мали. От, після другого перельоту, після першого ми впали, і там вже було видно, що нас там нормально посікло. Після другого перельоту якось повезло, бо він ліг чуть далі. Ми зрозуміли, що треба заповзати. Двоє заповзли за таку мінімальну перешкоду. Я в той момент собі наклав турнікет, подивився на товариша, йому ну, він був поранений серйозніше, і він не міг собі докрутити турнікет, бо він почав втрачати свідомість. Я підповз до нього, дотягнув йому турнікет, привів його в свідомість, запитався, що ти можеш, ну, як нас вчили по протоколу, можеш там рухатись, щось робити. Тобто, ну, тому що ну, з того місця точно треба було забиратись, бо ми розуміли, що там ну, цей артилерійський наліт він не останній, і час у нас дуже обмежений. От він рухатись особливо не міг, і відповідно я його з собою теж не міг взяти, тому що ноги були пробиті, і, але була можливість повзти. Тобто я десь з середини цього шляху доповз до своєї позиції, доповів, що там сталася така ситуація, що там поранений я, поранений ще один хлопець. Його прийшли, він все-таки частину потім дороги відповзли в іншу сторону, його знайшли, забрали, і, по суті, його евакуювали на госпіталь разом зі мною. 20 травня розпочалася так звана процедура екстракшн, коли ви вийшли з Азовсталі. Фактично, це був наказ на вихід. І коли ти дізнався про цей наказ, якою була твоя реакція, як відреагували твої побратими? Евакуація почалася з важкопоранених, тобто з числа 16-го. До того до нас з штабу приходили і там нам доводили якусь певну інформацію, тому що ми були від інформації повністю відрізані. Там що інтернет, там мобільний зв'язок, зрозуміло. Ми не мали ніяких каналів, щоб взагалі розуміти, що відбувалося. Тобто ми розуміємо, що все, ми всі закрились на Азовсталі, що ведуться якісь перемовини, як воно далі не було зрозуміло. От, і
ще до 10 числа були різні розмови от, про екстракшн в Туреччину, там, про корабель біля Бердянська, про, далі про евакуацію в Енергодар, і там організація демілітаризованої зони і нашого перебування там до... І потім, вже ближче до чисел 16-х, нам сказали, що це буде Оленівка. Я не знав, де Оленівка, що це взагалі таке. Я в товариша, який в Донецької області, питаю, слухай, а де Оленівка? Він каже, біля Донецька. Я думаю, угу. І вони купили нас обіцянками, що 3-4 місяці сержантів, солдатів поміняють, будуть хороші умови, зв'язок, там всі речі, які необхідно, ніхто нікого не буде рухати, ніхто нікого не буде допитувати. Тобто все буде клас, буде от почесний полон. Ну, як показали, як показав наступний рік, з тих всіх домовленостей, які вони обіцяли, було виконано тільки одна, що ми живі вийшли з Азовсталі. А все решта було от цілковито навпаки. Коли нам про це сказали, тому що ну, було багато різних думок. Там, та для нас і для нашої філософії такої лицарської, це був ну, дуже важкий вибір. І дійсно, от саме цими обіцянками нас купили, щоб там хтось не організувався в останній бій або ну, в якусь от, до кінця героїчну історію. Нас купили чисто цим, і я пам'ятаю цей день, коли все було погоджено, все було вирішено, вже складали списки, і на бункері знаходились на нашому будичному хлопці з різних підрозділів, тобто там і морпіхи, прикордонники, поліція, ну всі там силові частини, які в Маріуполі позалишались. І хтось не вірив, хтось не розумів, хтось там грав на гітарі, співав і казав, все, клас, нас рятують, ми виходимо, а в нас було таке ну, жахливіше відчуття ваше уявити, тому що це було відчуття такого ну, внутрішнього сорому. Внутрішнього сорому, який треба було переборювати, і раціональна частина тобі підказує, що так треба, тому що треба вижити, треба там вилікуватись, треба пройти, треба продовжити боротьбу, але це от розуміння, що нічого з цих домовленостей там не буде виконано, і розуміння, до кого ми здаємося, точніше, до кого ми виходимо, так, це був сором, жаль і таке нерозуміння, що буде далі. Тобто, отак. Я пам'ятаю це відео на російських ресурсах, коли ви виходили з Азовсталі, і це фактично була ваша перша зустріч, така тет-а-тет з росіянами. І я пам'ятаю цей фрагмент з тобою. Що ти відчував у цей момент? Відчував, що ми рухаємося в невідомість. І відчував це от всередині сором і лють, що чому така ситуація взагалі сталася. Чому ми попали в оточення, чому буквально менше, ніж за тиждень часу нам в спину зайшов ворог, пройшовши маршем там декілька сотень кілометрів. І ми від госпіталю до цього сумнозвісного моста нам десь було йти, напевно, до 2 кілометрів, оскільки ми виходили разом з пораненими, всі пересувались, ну як поранені, так. Ми йшли повільно, і ти йдеш по частині Азовсталі. Потім йдеш по тій вулиці, яка прилягала до Азовсталі, тільки там настільки було все розвалено і знищено, що я тільки на середині дороги, при тому, що я по цій вулиці їздив десятки разів, я тільки на середині дороги її впізнав. Я зрозумів, де ми взагалі знаходимося. Бо ну, навколо були там абсолютно руїни, ніяких ознак ні життя, ні якихось будівель взагалі. І ми з хлопцями цю всю дорогу йшли, і ти йдеш, і з ними обговорюєш там всі останні події, згадуєш хлопців, яких ми втратили, згадуєш, що прийшлося перейти, згадуєш там попередню службу. І оце от такий була дорога спогадів кожного військового шляху, і особливо маріупольської кампанії. І тобі водночас і соромно, ти набираєшся злості, ти розумієш, що і по-іншому бути ніяк не може. І навіть якщо був останній бій, ти все одно поранений, що би ти міг зробити, у тебе от такий сором, сумніви, злість, воно все перемішується. І оце от розуміння, що ти рухаєшся в нікуди. Що там буде? Тобі, коли виходячи з Азовсталі, тобі подякували за службу, а що буде далі? Коли ти підходиш до цього моста, тебе зустрічає противник, якого ти ще недавно лупив, і каже, ми вас чекали 8 років. І після того, каже, ти розумієш, що далі буде зло. Вас потім відправили в Оленівку відразу, так? Які були там умови? І що взагалі там відбувалося?
перші дні стало зрозуміло, що не буде ніякого зв'язку, не буде ніякої там нормальної їжі. В Оленівці найкраще було те, по-перше, ми вже знаходили всі разом. Тобто там було два бараки підряд, і там жили суто азовці в нашому бараці на одному поверсі, де по звичайних нормах живе до 50 людей, нас жило 333 людини, символічне число. От. І найкраще з того, там була маленька свобода. Кажу, перше, ти бачив побратимів, з якими не пересікався від маріупольської кампанії, про декого ти навіть не знав, живий, не живий. Тобто, ну, я декого побачив, дуже, дуже порадів, що вони живі, дехто здоровий. Там можна було виходити на вулицю, у нас був свій двір. Можна було займатися, тобто були там турніки, бруси, ми якось час проводили, навіть попри те, що було там мало їжі, і ти, звичайно, після всіх боїв виснажений, але все одно щось, ну, потрібно було себе хоч якось там в фізичній формі тримати. Було якихось пару книг, які можна було читати і так бувати час. І найбільше те, що можна було спілкуватись, каже, виходити на вулицю і принаймні дивитись на небо. Після 2 місяців на Оленівці, подальших місяцях такої можливості не було. І спочатку, коли ти був на Оленівці, там, звичайно, важко, бо ти розумієш, що ти в тюрмі, ти в полоні. А в СІЗО там в десятки разів гірше. Тебе з Оленівки перевезли до Донецька за кілька тижнів до теракту в Оленівці. Так, за два з хвостиком тижні мене перевезли з Оленівки до Донецька. І ми досить довго не знали, взагалі, що така подія трапилась. В Донецьку ми пройшли через Донецьку прокуратуру, яка теж нас чекала. І потім нас посадили в Донецьке СІЗО, в такі, ну, в умови найгірші. Тому що ми не проходили в них як військові полонені, ми в них проходили як терористи. І відповідно, вони як для терористів, так вирішили нам організувати відповідні умови. Тобто це підвал, це переповнені камери, це жахливі умови, антисанітарія, перебої з водою, там мінімальна кількість їжі, ну і відповідно ставлення і різні фізичні акції. Багато азовців, хто повернувся з полону, в інтерв'ю розповідали про те, і про тортури, і про побиття. За що найбільше діставалося? Найбільше діставалося за герб України, який в мене нататуйований на спині, і за те, що там азовець, там і артилерист. От артилеристи, розвідники, вони те, що ми бачили, отримували найбільше, тому що чомусь кожен з них був впевнений, що якщо ти артилерист, ти по-любому десь стояв і лупив по Донецьку. Хоча там я особисто, ну, ніколи навіть на Українах Донецька не був навіть проїздом там на якусь територію, ні щоб там працювати. Але вони в тому впевнені, звісно, ти там нічого нікому не докажеш. От артилерист, все, получай. Ти весь час стоїш, тебе весь час обмежують в їді. Між собою конвоїри або наглядачі там обговорюють різну, тобто вони спеціально закидують всякі дезінформацію, так, про те, що відбувається в Україні, там, що там Україна без світла там уже рік, все знищено, там захопили чуть там не по Київ, що про вас ніхто там взагалі, ніхто навіть не питається, вас там ніколи не поміняють, вас ваші кинули, ну, такі от речі. І мені подобалось те, більшість, в принципі, майже всі хлопці розуміли, що це все теми, які нам закидують. Звичайно, інформацію ми, ну, не мали де перевірити майже. От, але було зрозуміло, і ми були впевнені в тому, що точно все не так, як вони розказують. Це от з моральної точки зору. Ну і те, що ти постійно повинен, ну, любий вихід з камери, це з мішком на голові. В позиції ласточки, так званій, тюремні, так, як особливо небезпечних злочинців там і так далі. Саме ставлення там і подача, самі умови. Я пам'ятаю, що в грудні Червоний Хрест опублікував у себе заяву, що їм вдалося потрапити до українських військовополонених в російських в'язницях, передати там якісь речі, засоби гігієни, теплий одяг, книги. Не було ніяких коментарів ні про порушення Женевських конвенцій, ні про тортури, ні про побиття, жодної якоїсь оцінки вони не надавали. Ти взагалі хоч раз бачив цих представників там, або, може, чув щось там про їхню присутність? Це була одна з умов, якою нас теж купили, що є треті сторони, є ООН, є Червоний Хрест, за всіма будуть дивитись, вони гарантують, будуть там, гарантують дотримання Женевських конвенцій і так далі. От,
Я останній раз представників Червоного Хреста бачив на мосту, через який ми виходили з Азовсталі. Вони зайшли в автобус, роздали анкети, ми ці анкети заповнили, і вони їх зібрали, сказали, ну все, тримайтесь. І більше до обміну я Червоного Хреста не бачив. Вони, звичайно, що могли заїжджати до якихось військовополонених, просто те, що стосується добровольців і добровольчих батальйонів, там, і наших військових формувань, такі як Айдар, Донбас, Правий сектор, Азов. Для нас це все терористичні організації, і кажу, як в Росії, так і в Донецьку, як в ДНР, і так званому і ЛНР, вони організовують найгірші умови, щоб тебе не тільки фізично вбити, знищити твоє здоров'я, щоб ти не зміг вернутися на службу, а й морально зламати. Як ти підтримував свій моральний стан, намагався це робити? Перше, нам повезло, що ми сиділи, по суті, весь Азов сидів разом, і ти більшість хлопців знав так, декого знав заочно, але все-таки ви однакові характером, однакові духом, майже всі пройшли одне і те саме, і ми один одного підтримували, багато розмовляли. Про плани, про минуле, про те, як, от, яка була класна служба до того, от, чим класний саме Азов, як нам повезло там туди потрапити, так, і пройти це випробування. Про сім'ю, кажу, плани на майбутнє. Інколи підігрівали оці от перемоги, про які ми чули, що там звільнили Херсон, це було взагалі там клас, звільнили Харківську область, речі вони підігрівали. Ти розумієш, що ну, боротьба триває, щось робиться, є позитивні зміни з нашої сторони, що не все так погано, там, як тобі говорять, що просто треба перетерпіти. Просто треба перетерпіти, витримати, щоб вернутися і надолужувати згаяне за рік. І от підтримка один одного, інколи там просідаєш ти, якось пробуєш в себе залізти, інколи просідає хтось. Це один одним бачилось, розумілось, ну, коли люди такі стільки часу проводять в закритому приміщенні, ти людину знаєш як обдерту повністю, звички, хто чим дихає, хто чим живе, там, ти вже знаєш про сім'ю, там, товариша, абсолютно все, про родину, про плани, там, про минуле, про дитинство. Коли вас привезли на Сумщину, так я так розумію, що це був кордон з Сумською областю, які були перші емоції, що ти найперше зробив, коли опинився вдома? Багато хто там з друзів, родини задає це питання, і я собі сам не можу дати відповіді, тому що ну, все як в тумані. Ти ніби цілий рік чекав того моменту, коли почались процеси по нашому вивезенню з Донецька, ти, ну, я особисто не вірив. Я думав, що нас там просто етапують там кудись, там, чи в Ростов, чи в Таганрог, тому що ми там дивились маленькі шпаринки, де сходить сонце, і розуміли, що ми там їдемо на південний схід, якраз від південного сходу Донецьку. Я розраховував, що це етап, і потім, коли ми вивантажились в аеропорту, ми зрозуміли, що, скоріш за все, це буде обмін. І кажу, от воно все як в тумані. Найбільше вразило те, коли заходить чоловік, який розмовляє українською мовою, каже, можете підняти голови, розмовляти українською, слава Україні, ви вдома. І ми такі, нереально. І далі воно все так, ви з одного автобуса перевантажуєтесь в інший, їдете вже на, бо це на прикордонному пункті було, далі вас там уже зустрічають, дають пакети там всякої їжі, всі обнімають, фотографують. І ти, ну, після цього року от, абсолютної відсутності хороших емоцій, контактів з якимись іншими людьми, взагалі там свіжого повітря, от, ну, всього-всього-всього, ти от воно зразу все так на тебе накидається, ти аж не знаєш, куди тобі йти, що робити, тебе там тягнуть туди говорити, надзвони, наїж, напий, насядь, там, на брошуру, на в автобус, і ти, ну, абсолютно в повній прострації, тобто ти отак от. Дуже класні враження було, ми на Сум, їхали в самі Суми, і там така дорога через села, там через такі ліси, і ти їдеш, і ну, кожен листочок, кожне дерево, от воно просто ну, настільки красиве, от настільки класно. Ну, не знаю, з чим навіть порівняти, тому що раніше таких відчуттів не було, так, і дуже важко пояснити. Надіюсь, що ніхто не буде такого переживати, щоб потім відчути такі відчуття, так, але от вони такі, настільки неймовірні, що, ну, годі слів знайти. Ти пробув у полоні майже рік, і за цей час в Україні відбулося багато різних подій, знакових для нас. Це і звільнення Харківщини, і звільнення Херсону, і понад 30 обмінів, які відбулися до того, як обміняли тебе.
Як ви дізнавалися інформацію? І чи дізнавалися ви взагалі якусь інформацію про те, що відбувається тут? Ми від інформації були повністю відрізані, тому що ти ніяких новин не отримуєш, ніяких вісточок, у тебе немає можливості спілкуватися з родичами, взагалі ні з ким, там, крім того, з ким ти сидиш в камері. От, але інколи, звичайно, ми чули оцю всю дезінформацію і спроби деморалізації з їхньої сторони, але інколи виходили підслуховувати і те, що вони говорили там про якісь новини, щось читали, це коли нас або кудись конвоювали, або ще щось була можливість щось краєм вуха почути. Наприклад, і коли когось нового привозили в камеру, звичайно, що це було основне джерело інформації, бо людина байдуже звідки, але звідкись і приїхала, і бачила хоч щось там, тому що ми не бачили абсолютно нічого, нічого не чули. І ми так дізнались про Оленівку, про ті жахи, бо хтось був про це говорив з їхньої сторони, якось переговорився про те, що сталося, ми в це не вірили, тому що, це сюр, це жах. Ми, такого годі собі в голові уявити, що таке може трапити вже. А потім приїхали хлопці якраз з Оленівки, які були в іншому бараці, яких до нас в камеру завели, і вони розповіли, що дійсно таке сталося, ми були просто в шоці. Ми почали з'ясовувати, розпитувати там за тих, кого знали особисто, якихось друзів, виявили, що у кожного точно був там друг або знайомий, хто там загинув. І це було жахливо і взагалі один з найважчих періодів перебування в полоні. Десь до нас проскочила інформація за Херсон, що звільнили Херсон, і за Харківщину. Тут щось інколи заходило. Більша частина всього була дезінформація, але, кажу, ми все одно для себе якось всередині от відчували, там, що правда, а що неправда. Чисто на відчуттях. І от по поверненню, напевно, через цю велику дезінформацію, бо, кажу, ти ніяк з'ясувати, тобто, що правда, що вигадка, не можеш, але я був приємно вражений. Був приємно вражений, як нас зустріли, був приємно вражений, як об'єдналась більша кількість людей, був приємно вражений, що ми багато чого позабирали, що ми укріпились як на міжнародній арені, так і військовому, так і внутрішньому, так і характером. Тобто, я вернувся в іншу країну, 100%, але в країну сильнішу. І те, як нас зустріли, і те, от, що ми там перші новини, якісь, які ми дізнались, побачили, ми зрозуміли, що все набагато краще, навіть ніж ми собі думали. Чи думав ти, чим ти хочеш займатися після реабілітації, чи будеш повертатися до служби? Після реабілітації буду повертатись на службу, вже в бригаду Азов, тому що треба справи доводити до кінця. Так, ми пережили жахливі непрості речі, але це не звільняє нас від того, що треба закінчити цю справу, треба закінчити війну і треба її перемогти. І це наш обов'язок. Тобто, навіть якщо б була можливість, чи хотілося б там жити на цивільному житті, я б внутрішньо, певно, не зміг. Тому що, не зміг, поки триває війна, тому що ти чуєш на собі обов'язок, ти чуєш на собі бажання, і ти розумієш, що ти можеш, ти маєш досвід, ти маєш характер, ти маєш вміння, і що ти можеш принести дуже багато користі. І ми повинні позбутися фрази «маємо те, що маємо». Бо вона, по-перше, забирає в нас силу зсередини, і вона показує нашу слабкість, що ми бідкаємось. Так, і думаємо, от шкода, от маємо те, що маємо. От бідні, нещасні, якось треба вести. Ми повинні розуміти і цінувати, от за весь час, перебуваючи в неволі, ми багато думали говорити, і ти вчишся, і розумієш, що завжди може бути гірше. Скажи, будь ласка, чи знаєш ти, скільки азовців зараз перебуває все, що у полоні, і що потрібно нам зробити як державі, щоб їх обміняти? Зараз в полоні перебуває близько 1900 бійців взагалі гарнізону Маріуполь цілого і близько 700 бійців Азову, самого Азову, там, в різних місцях, в найгірших. От, на жаль, що нам треба зробити? Нам треба тиснути. Тиснути якомога більше, тобто ті, хто на фронті, повинні збирати однозначно обмінний фонд. Дипломати, люди, які за кордоном, наша діаспора, повинні тиснути за кордоном. Ми маємо тримати медійну повістку обов'язково, як і внутрішню, так і міжнародну, щоб тиснули зі всіх сторін і нарешті в цих терористів і нелюдів забрати наших хлопців, тому що, кажу, нам обіцяли, гарантували абсолютно інші речі. Були треті сторони, які за це відповідали, а
в кінцевому результаті більшість з Азова залишається в полоні, сидять, ну, там Женевською конвенцією навіть і не пахне, немає ніяких третіх сторін. Тобто в цій ситуації там ворог нас повністю обдурив. І нам потрібно тут максимально все зробити, щоб це вирішити, як кажуть, от всім абсолютно, починаючи від головнокомандувача, закінчуючи звичайною людиною, яка може вийти на акцію, підтримати, щось перевірити, подзвонити до родичів за кордон, організувати там, там якусь річ, щоб не втратити цієї повістки. Тому що, кажу, от, ну, обставини полону, умови утримання усіх дуже різні, важко там порівнювати чи якогось цей, але ми виходили під гарантії. Ми вже навіть близько, кажуть, ці гарантії вже давним-давно просрочені, і вони навіть близько не виконані. І ми все-таки повинні наблизити той час, тому що там, ну, там кожен день реально за рік. Тобто ти за день проживаєш рік, як по здоров'ю, так і по психологічному стану, так і по відчуттях. І розуміти те, що саме ті, хто попав з добровольчих підрозділів, які я називав, там, та, вони знаходяться і утримуються в найгірших умовах, які можна уявити. І це каторга і нелюдство. За весь час повномасштабної війни і в Україні, і у світі дуже змінилося ставлення до Азову. Зникли вже ті наративи майже про ультраправих радикалів, про неонацистський підрозділ. Але до повномасштабного вторгнення це було дуже розповсюджене, в тому числі через ці наративи. Захід не давав озброєння саме вашому підрозділу. Як оці наративи впливали на боєготовність вашого підрозділу саме на момент початку повномасштабного вторгнення? Тут є дві сторони медалі. Перша та, що Росія від початку гібридної війни, так, і з повномасштабної, вони повинні якось оправдовувати ті неймовірно величезні ресурси, які вони кидають, і ті людські ресурси, які просто, ну, кидаються на м'ясо. От, через те вони ці речі прикривають псевдоідеологічним речем. Всі весь цей час, спочатку війни з 14-го, вони вкладали, ну, без перебільшення, мільярди доларів в інформаційні кампанії, щоб дискредитувати праві рухи, націоналістичні рухи, як в Україні через своїх медведчуківських собак, проводячи різні компанії, так і за кордоном, там, по Європі, в Сполучених Штатах і так далі. Вони вклали неймовірно величезний цей ресурс. І як би не хотілося, як би ми там з цим не боролись, воно дало свої погані плоди в цьому. Вони зробили нас своїми ідеологічними ворогами. Тому що вони своєму споживачу, вони йому розповідають, що от під час Великої Вітчизняної війни наші червоні воювали з нацистами, от вони нацисти, ми мусимо з ними воювати, ми мусимо кидати все. Так вони перекривали там всі свої от програші і невдачі за весь час абсолютно. Цих ворогів вони вирішили зробити нас. І всередині країни на це повелися дехто, так, і за кордоном, і, кажу, навіть до деяких сенаторів США, те, що на нас були накладені так звані санкції. З одної сторони, воно загальмувало підготовку, тому що не було натівських інструкторів, не було сучасного озброєння, не було там якихось навчань. Так? А з іншої сторони, воно дало можливість нам розвинутися самим. Тому що ми не зупинились на цьому, що нам це не давали, ми почали виховувати своїх інструкторів, ми почали більше читати там натівські статути, ми почали робити свої навчальні програми. Ми почали думати, як можна модифіковувати і використовувати ефективніше ті озброєння, які в нас є, і ми там на порядок виросли в цьому, що ми і показали в Маріуполі. Тобто та надвисока військова підготовка, професійність, яка ми показали, вона була досягнута виключно своїми силами. Наша перемога. Що ми маємо зробити для того, аби прискорити це і... Як ти думаєш, скільки нам потрібно часу і які зусилля нам потрібно зробити для того, аби перемогти цю війну? Однозначно треба розуміти, що скоро це не буде. Зусилля цього будуть великі, але іншого вибору в нас нема. Це наш обов'язок і нам випав такий чин в наш час, з яким ми повинні справитись. Найголовніше всередині, кажу, найголовніше – це віра. Віра всіх, що ми переможемо.
впевненість і знання того, як би важко не було, щоб не прилітало по містах України, які б не були, яка б не була динаміка фронту, ми мусимо бути впевнені, що ми переможемо, як на фронті, так і в тилу. І діяти як один організм. Тому що, якщо, кажу, ми як велика нація, велика сім'я, якщо ми воюємо, то ми воюємо всі, кожен на своєму фронті. Так? Не може бути так, що частина віддає все, а хтось не віддає нічого. Тобто ми повинні затягнути паски, зібратись, кожен повинен задати собі питання, що можу зробити я, що я повинен зробити. Кажу, донатити, возити машини, йти в воєнкомат, бути інструктором, йти на фронт, вчитися чогось нового, бо ну, коли ти йдеш на військову службу цивільного життя, це завжди щось нове, і насправді воно, ну, хто б щоб то не думав, воно реально цікаво і круто. Кожен повинен задати собі питання, що я повинен зробити, кожен повинен вірити в нашу перемогу, і всі повинні об'єднатися в одну велику сім'ю і, кажу, закрити це питання, закрити цю війну, щоб не передавати його в спадок наступним поколінням, щоб закінчити це в нашому поколінні. Сподіваюся, що так і буде. Я тобі дуже дякую за цю розмову. Друзі, а ви перевірте, чи підписалися на наш канал, аби не пропускати нові відео і нові цікаві інтерв'ю від нашої команди.